Богдане, ласкаво просимо до Шахтаря. Сьогодні ти приєднався до команди. Які зараз емоції відчуваєш? Дякую. Ну, дуже позитивні емоції. Дуже радий повернутися в українську прем'єр-лігу. Такий тяжкий час для нашої країни і в такий великий клуб, як Донецький Шахтар. Як ти дізнався про те, що тобою цікавиться Шахтар? Ну, перше мені повідомив мій агент, потім набрав Дар'ю Асерна. Тому, коли я дізнався, я зразу погодився, тому що це великий клуб. Чому все ж таки прийняв рішення приєднатися до Шахтаря? Які фактори тут були дуже важливі для тебе? Та не потрібно ніяких факторів, це великий клуб, тому Ліга чемпіонів, звісно, тому для мене це великий виклик, і тому я тут. Ти як вихованець «Динамо», чи міг ти собі колись уявити, що ти будеш грати за Шахтар? Я навіть не знаю, як відповісти на цей таке запитання. Я навіть не думав про це, але це життя і так склалося. Як пройшло знайомство з іншими гравцями, з тренерським штабом? Ну, в принципі, я знав всіх гравців і по збірній, тому не було ніяких проблем. Тому гарно зустріли мене і провели перше тренування, тому все гаразд. З ким найбільший знайомий? З ким саме? Ну, я думаю, ті хлопці, які грали в національній збірній, я їх більше знаю. Я бачила, що сьогодні перед тренуванням головний тренер для тебе та для Невана Джурасика зробив таку футбольну традицію. Розкажи нашим вболівальникам, що саме. Ну, це так нас привітали в команді. Це був коридор. Ми пробіжались, нам чуть-чуть нас побили, тому всі посміялися, це головне. Під яким номером ти гратимеш? Я ще не знаю. Чи є якісь побажання? Можливо, є якийсь номер з певною історією для тебе? Та ні, який номер буде свободний, те й візьму. Які особисто у тебе завдання та цілі на цей сезон? Ну, звичайно, це закріпитися в стартовому составі і допомогти клубу. Може, ти зараз хочеш сказати щось українцям та нашим вболівальникам? Ну, звичайно, що я буду віддаватись на всі 100%. Це те, що я можу пообіцяти.